Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди, у цій порі ми будемо говорити про актуальні і дуже такі болючі питання життя нашого міста, області, України. І сьогодні будемо говорити про електронне декларування, яке висвітлило надзвичайно цікаву ситуацію. Адже мільйонні статки винні погреба, автомобілі, колекції картин, ікон, церкви, мощі. Все це мова йде не про якихось власників міжнаціональних корпорацій або арабських шейхів, а про наших чиновників. Власне кажучи, сьогодні ми спробуємо поговорити не тільки про законодавчий момент цієї ситуації, юридичний, а про людський або навіть етичний. Що рада вітати всіх, так що «Сцена», з вами традиційно працюють Андрій Мацайка та Володимир Гординський. Сьогодні говоримо про той культурний шок, який, мабуть, пережили багато хто з українців, почувши про те, що все ж таки задекларували наші чиновники. Можливо, настільки ті, в яких колись до приходу до влади, до державної служби був бізнес, а тих, які не мали жодного стосунку до бізнесу і працюючи на зарплату там на 10-15 тисяч гривень, мають непогані статки і питання звідки. Отже, сьогодні говоримо про електронне декларування. Наша тема така – це вирок системи чи все ж таки початок очищення. І допоможуть нам про це поговорити Олег Черненко, координатор руху «Чесно» в Хмельницькій області. Також Валерій Хома, голова громадської організації «Ніха Барництву», Світлана Кабачинська, власний кореспондент газети «Дзеркало тижня», та Дмитро Йовдій, юрист та громадський діяч. Потрібно зазначити, що такий шок відбувся не тільки в Україні, а у всьому світі. Європа, Америка, там десь у мільярдерів волосся зарухалося від того, що вони почули, побачили. І не тільки чиновники це стосується, а як не дивно, і очільників правоохоронних структур, військових структур. Таким чином, маємо серйозну ситуацію, яку повинні розбиратися правоохоронці. І перше запитання традиційне до наших експертів. Я хочу зазначити, що в нас в залі представники різноманітних політичних партій, які обов'язково в тій чи іншій мірі, сподіваюся, прокоментують цю ситуацію. Що ви відчули? Яка думка перша з'явилася такої з людської точки зору, коли ви побачили ці цифри, ці маєтності, це що там Потоцький не міг собі дозволити, ще якісь князі і графи. Будь ласка, пане Олеже. Перша думка, як вони за це проголосували? Тому що вони самі винесли собі вирок, що все покажуть всі свої статки. І коли люди голосують за те, щоб бути відкритими, і потім показують космічні суми чи якісь мощі і так далі, тобто, невже вони змогли очиститись, невже це початок, перший крок до очищення нашої політики від негідників? Пане Валерій. Десь, можливо, в мене емоції були близькі до колеги. Перше моє, це була думка і емоції мої, це вони пов'язані були з здивуванням, що це відбулося, що це стало можливим. Колись ми здивувалися, що ми отримали незалежність, а тепер ми здивувалися, що є така можливість мати таку інформацію. Але здивування було пов'язане ще, знаєте, з сарказмом. Це сарказм такий, знаєте, з точки зору тих, хто написав цю декларацію. І що ви будете з цим робити? І наш сарказм такий з точки зору суспільства, нашого там соціуму. Отакі наші можновладці, отак ми живемо. Здивування і сарказм. А я повинна сказати, що я цього чекала. Я цього чекала з 1991 року, тому що я вважала ще тоді, що потрібно негайно робити прозорою владу. З самого початку існування нашої держави. І 25 років цього всього не ставалося. І тепер нарешті, коли фактично міжнародний тиск змусив, і фінансова залежність нашої країни, змусили наших чиновників і наших народних депутатів відкрити свої статки. От ви зверніть увагу, до речі, що все це так незрозуміло, що мало прозвітувати десь приблизно тільки 50 тисяч чоловік. А оскільки толком ніхто не зрозумів, хто має голосувати, хто ні, продекларувало свої статки 100 тисяч чоловік. І коли вони зараз нарешті це зробили, то ми дійсно,
ще раз кажу, мене це не дуже якось здивувало, хоча б тому, що мені важко, чесно кажучи, уявити от в фізичному вимірі оці всі величезні мільйонні статки. От, але суспільство здивувалося, як багато встигли у нас вкрасти, в Україні вкрасти протягом 25 років наші можновладці. І, чесно кажучи, нормальна реакція нормального здорового суспільства сьогодні – це вже була б протест. От сьогодні мав би чесно стояти Майдан, сьогодні мали б вимагати перевиборів такої влади. Але ми сьогодні, по-перше, страшенно переживаємо за те, що країна в стані війни, і будь-які наші протести будуть тільки сприяти, будь-яке наше обурення буде тільки сприяти нашому ворогу, ми знаємо це. А з іншого боку, все одно суспільство не готове протестувати. Чому? Тому що, на жаль, саме наше суспільство створило цю ситуацію, обираючи цих людей постійно протягом 25 років у владу, практично усіх. Когось призначали ті, кого все одно обирали люди. Через те сьогодні величезна ця проблема. Їй-богу, не можу сказати, що це мене страшенно здивувало. Інша річ, що весь час протягом цих 25 років дивуюся, наскільки багата наша держава, що в неї вже стільки дійсно всього є, оце ж все перемістилося в кишені можновладців, не звідкись, не з космосу, і повірте, не з-за кордону. Це все наші з вами гроші. Ну, насправді, будь-якого здивування немає, адже дійсно можна погодитися з тією думкою, що попередня от система за 25 років влади, взаємовідносин бізнесу і влади, і впливу, там, пов'язаність олігархічних груп саме створило ту систему, коли абсолютно відсутня прозорість влади, відсутня прозорість отримання джерел надходження у всіх чиновників. І, очевидно, це все спонукало до того, що накопичився капітал, таємний капітал, капітал тіньовий, який отриманий, очевидно, з незаконних походження внаслідок корупції, хабарництва, відкатів, лобіювання і такого іншого. Нас дійсно пограбували. Але якщо відмежувати мої емоції як громадянина, то як правник, я насправді думаю, що це дійсно дуже хороший крок, але це перший крок суттєвий на шляху до того, щоб все-таки побудувати правильну владу і побудувати правильні взаємовідносини, так як вони повинні бути. Це, по-перше, початок нормальної роботи правоохоронної системи, яка тепер повинна в кримінальній площині перевірити законність походження цих доходів, тому що є стаття Кримінального кодексу «Незаконне збагачення». Це також робота серйозна для податкових органів, які також повинні перевірити, яким чином ці доходи отримані і не оподатковані, не задекларовані, не оподатковані. І, звичайно, це може стати суттєвим засобом для надходження до державного бюджету. Але, з іншої сторони, я, як громадянин, дуже сильно переживаю, щоб оці всі відомості не стали, скажімо так, такою засобом впливу на тих окремих чиновників. Тому що так виходить, що президентська вертикаль, судова вертикаль, вертикаль правоохоронної системи, прокуратура. І в кінці кінців всі ці чиновники, що показали свої статки, які не були в бізнесі, зараз знаходяться на крючку однієї людини. І щоб не було зараз вибіркового правосуддя, коли одних показово притягають до відповідальності, засуджують, саджають, а інші спокійно, їх просто ніхто не чіпає і на них ніхто не звертає увагу. Тобто дуже велика зараз відповідальність лежить на президентові, дуже велика відповідальність лежить на правоохоронній системі і на нас з вами, громадянах, які повинні ці процеси контролювати, висвітлювати і не дати цьому всьому спуститися на тормозах. Вже частково аналізували статки наших місцевих можновладців. Які, ну, попередні висновки, які попередні думки? Попередні думки, перш за все, не соромно бути багатим, соромно цього не показувати. От у нас такий висновок був, тому що, ну, зрозуміло, коли людина підприємець і вона заробляє кошти бізнесом, тобто вона може мати і мільйони. Ну, враховуючи нинішній курс долара і ситуацію в країні. Ну, може мати і мільйони доларів. Може мати мільйони доларів. Тобто, ну, не соромно бути багатим, якщо ти, ну, якщо ти місцевий обранець, коли ти можеш займатися паралельно і бізнесом, і займатися вирішенням проблем міста. Але соромно це не показувати, коли люди з 10-річним бізнесом декларують 0 доходів. Ну, це просто смішно. Я хочу побачити їхні декларації у 2017 році, що вже там вони задекларують. Чи стане їхній бізнес успішним тепер, чи ні. От. І стосовно нинішніх декларацій, то це дві великі зміни. Це перша готівка, друга не завершене будівництво. Mm-hmm. Тобто міг сказати там той же депутат, який має 0 доходів, у мене просто мішок з грішми, там, і я собі там беру частину. Ну, це було пояснення, да, смішне, нелогічне, але, ну, в межах закону так виходило парадоксально. І незавершене будівництво, коли ти міг побудувати собі якийсь хором,
але просто не здати в експлуатацію і жити, ну, в тебе немає місця життя, чи там 10 квадратних метрів якомусь гуртожитку офіційно. От, тому це така значна зміна, ну і також предмети розкошу вже потрібно показувати. Стосовно готівки, досить цікава ситуація от зараз, коли це нульова декларація, ну, щоб розуміти, тобто вона ще, ну, тут ще можна вказати якийсь там зазор, можна вказати, що в тебе готівки там 10 мільйонів, хоча насправді в тебе мільйон, але потім коли ти будеш отримувати? Порошенко сказав, що це не нульова декларація. Він сказав, що не думайте, це не нульова декларація. Це його слова, чи хтось сказав так сказати, але він сказав саме так. Ні, але насправді ситуація яка? Це ж декларація за 15 рік, так? Тобто людина могла задекларувати мільйон доларів, умовно кажучи, але декларувала їх до 30 жовтня 2016. Насправді в неї вже давним-давно є 10 мільйонів. І от якраз те, що каже Олег, в 17-му році за 16 рік ми побачимо абсолютно інші цифри. І можливо, я до прикладу, припускаю, що хтось наперед собі дописав якісь ноліки. Аванс зробив, так. Порошенко сказав, що це не нульова декларація, от сизий голубе покажеш, де ти їх взяв. Але насправді, реально, немає сьогодні жодних нормативів, жодного закону, жодних стандартів, як показати, як дізнатися, де ці гроші взяті. І коли ми говоримо, що не соромно бути багатим, не соромно бути багатим, але соромно нечесно. В якій країні? Нечесно заробити усі ці статки. Сталина, чому вони не показуються? Визнає, що він заробив нечесно? Чому вони не показуються саме через те? Ви знаєте, якщо ви чесно заробите, то нічого страшного, якщо ви будете показувати. Це по-перше. А по-друге, це означає абсолютно бездіяльність усіх наших фіскальних органів. Абсолютно бездіяльність, тому що от коли зараз створені там купа різних органів по боротьбі з корупцією, які мають начебто перевіряти зараз в даній ситуації усі ці декларації, то ми ж забули, що в принципі в світі існує просто податкова служба. І в нас все життя, всі 25 років, існувала податкова служба. Але ви знаєте, як з самого початку вона була така, як ворота в полі. Оце тільки найчесніше в неї заходили. То точно так само вона і сьогодні усе решту усіх перевіряє. Тому що всі ці кошти, повірте, якби в нас була нормальна податкова, якби в нас працював антимонопольний комітет, якби в нас була судова система, чесна, яка б жила за законом, працювала би за законом, не було б нічого абсолютно з цього. Була б нормальна держава і були б нормальні багаті люди, безперечно, але все це було б прозоро, ми б знали, що це зароблено нормальним, ну, чесним, ну, десь, може, напівчесним, десь там трошки злукавлено, приховано, але все-таки чесним шляхом. Згоден, але все ж таки кілька доповнень, що не так все погано і в юридичній площині, тому що все ж таки виявити того, що незаконно зароблені статки, це можливо. Ну, найперше, це буде стосуватися державних службовців, тих людей, які там останні там 5, 10, 15, можливо, років були на державній службі, і просто апріорі, або всі 25, і апріорі не могли заробити стільки коштів, скільки вони показали. Ну, як правило, в них дружини дуже багаті. Неважно, там можна перевірити дружини, що там, це все можна, до речі, це все можна перевірити. Дозволяють все з'ясувати. Ну, це можна перевірити. Там і за дружин там не так багато їх є. Тобто, певна доля, звичайно, певна доля бізнесменів відсіється. І там буде тяжко довести, що там не так. А друге питання – це питання оподаткування. Якщо ти сьогодні показав, що ти маєш стільки статків, якщо в тебе більше 100 тисяч, ти підлягаєш обов'язковій першочерговій перевірці податкової служби, і ти мусиш показати, а чи ти платив податки, якщо ти сьогодні їх показав, чи ти платив податки в 15-му році, і де податки з цих грошей в 16-му році. І це теж буде привід для того, щоб цю людину спитати, чи законно вона набула цих статків. Але все ж таки я хочу ще дещо сказати, що та кількість, справді, показаних декларацій, та кількість, той об'єм, який треба зробити роботи, то вже видно по всьому, що наші антикорупційні органи з тим не справляться. Це, знаєте, свого часу, коли суди там роз'єднували, адміністративні суди там з'явилися, і все, був колапс судовий. Ну, він і зараз, до речі, продовжується в деякій мірі. І тоді був судовий колапс. І насправді, чому я говорив сьогодні про сарказм з самого початку? Тому що це справді може все закінчитися тільки сарказмом. Коли ми десь когось там зловимо, як то вже тут теж говорили, що це може бути гра тільки в одні ворота, і ті, що в полі, тим більше ворота. І це може закінчитися. Я хочу подивитися на ту всю ситуацію, ну як, не просто як зо сторони, але дещо зо сторони. Через місяць, через два, подивимося, чи взагалі хтось буде говорити про це. Так як про АТО. Все, вмирають, гинуть і так. Зараз хто? Пише там в Фейсбуці знайомий, ну, дякую, що допомагаєте, пишу для тих, хто ще допомагає. І так само це буде. Ви знаєте, от тиждень пройшов, і цей накал вже менше, там по всіх каналах, по Фейсбуці і все менше. Але дивіться, я просто ще секундочку. От до того, чи вийшли, чи не вийшли.
Ви знаєте, коли в нас було отакий стрес, чи там, як кажуть, чи здивування, чи шок від того, є декларування, да? То в Південній Кореї, яка довела свою спроможність боротися з корупцією, але не Південна Корея як такова, а народ Південної Кореї, спочатку вийшло 40 тисяч на демонстрацію в тиждні, на прошлій неділі, так? А потім вийшло 100 тисяч. 100 тисяч вийшли чого? Тому що подружка президента, було там виявлено, що вона впливає на президента, бо там жінка президент, і використовується в власних цілях. 100 тисяч. Я хочу сказати таке, що дійсно я частково розумію, що немає, не існує законодавчого поки що механізму, яким чином це виявляти, але існують загальні норми, які дозволяють виявити з точки зору оподаткування і з точки зору кримінально-правового переслідування ось цих людей. Проблема не в законодавстві. Основна проблема зараз в тому, що ті, хто повинні розслідувати ось ці всі обставини, якраз і є тими людьми, які це все є суб'єктами цих злочинів. Ось чому основна проблема. І чи зможе громадянське суспільство вплинути на тих самих, так. Ось це значною мірою якраз і зумовить успіх того чи іншого процесу. Саме про це у нас є представник асоціації платників податків. Ну, колись діючи податківець, так що, будь ласка. Дякую. Голова Ради територіального відділення Асоціації платників податків Хмельницької області Семків Ростислав. Так склалося, що сьогодні ми обговорюємо тему, яка дійсно тривожить наше суспільство. Правильно було сказано, що немає сьогодні механізму щодо проведення перевірок декларацій. Але ми не повинні забувати, яка різниця між деклараціями, які подавали раніше державні службовці, і деклараціями, яка була подана зараз. Перш за все, попередня декларація базувалась на інформації, яка була в базах даних. Це про майно, це доходи. Тобто та інформація, яку фактично податкова служба, якою володіла і до подання декларації. В даному випадку електронне декларування доповнено певними розділами, які викликали найбільший інтерес. Перш за все, це готівкові кошти. Готівкові кошти – це те нове, що передбачено в електронній декларації. Це те, про що говорить, що в країні необхідно переглянути позицію держави взагалі до готівкового обігу, контролю за готівковим обігом, тобто придбання товарів, отримання доходів. І багато питань одразу було б знято. Сьогодні правильно було сказано, що немає порядку проведення перевірок електронної декларації. Сьогодні вже генеральний прокурор заявляє про те, що будуть перевірятись декларації там, де більше 100 тисяч доларів готівкових коштів. Звідки таку інформацію не взяв? Є чітко законом визначені критерії, по яких проводиться перевірка декларації. Ніхто не говорить за 100% проведення перевірок. Говорять про те, що є визначені законом критерії, і якщо декларація, інформація даної декларації не відповідає даним критеріям, відповідно, вони перевіряються органом, який вже визначений сьогодні законодавчо. В подальшому даний орган передає матеріали для порушення за приналежністю до Національної поліції, і в подальшому тільки Генеральна прокуратура приймає рішення і захищає інтереси держави. Тобто тут ми повинні дуже уважно бути уважні в тій частині, щоб було дотримання чинного законодавства. Оскільки, знову ж, буде можливість зведення певних рахунків. І я б хотів звернути увагу на те, що можна називати її по-різному, чи це нульова декларація, чи інша там електронна декларація. Але якщо сьогодні депутати, і ми більш чим впевнені, що жоден депутат не буде притягнутий до кримінальної відповідальності, оскільки чітко в законі прописано, що повинні доказати умисел. Умисел, ви розумієте, що тут дуже проблематично, якщо сам не признається. Тобто максимум – це адміністративні штрафи. Але ми повинні врахувати те, що бізнес давно очікує на декларації, на нульову декларацію, і, на жаль, вже на протязі останнього року обговорюється там 5, 8, 10% оподаткування доходів, які бізнесмени задекларували і не можуть пояснити джерело отримання таких доходів. Тому пропозиція, що все-таки, якщо народні депутати, як було сказано, під тиском прийняли закон про електронне декларування, тепер, щоб під тиском громадськості прийняли закон щодо декларації для бізнесменів нульової декларації, аналогічно не піднімаючи питання щодо ставки. Мені хочеться все-таки поговорити про більш морально, етичну складову цієї проблеми.
вибачте, як можна чи не можна вживати релігійні терміни, але це гріх накопичення, один з найстрашніших. 30 годинників, 1600 пляшок, 10 майбахів і так далі, і так далі. Це ну нормально, абсолютно. Ось про що ми повинні говорити. Законодавці собі напишуть багато законів ще для того, щоб суспільство не перейшло в розряд Кармелюка, воно затаїло цю образу. Воно не попустило. Не попустило абсолютно. Гріх накопичення не такий страшний гріх, як гріх крадіжки. Як ну, власне, як саме будівство. Так відбувається. В бідній країні, де, як сказав Любомир Гузар, жебрак годує жебрака. А ми намагаємось знайти законодавчу базу. В 17-му році знайшли на законодавчу базу, в 1917-му. Ганьба. Ми засудили, так не можна, і 10 майбахів не можна, і все. Але від того вони засміються і будуть сміятися. Нам, і на мою думку, от нам, друзям і колегам, треба сьогодні шукати шляхи, яким чином ця декларація не піде просто так, як і все, в архів, щоб дійсно перевірили і дійсно знайшли. Правда? Скажіть, ви вірите в те, що завтра може бути написаний закон нормальний, зроблені підводки, дані будуть матеріали для наших всіх органів, які борються з корупцією. Коли в президента України в 9-му році було 300 мільйонів доларів, а сьогодні, в 15-му році, він декларує 1 300 мільйонів. Коли він має більше 100 підприємств практично по всьому світу, і в Севастополі 5 діючих підприємств. Яке одне з них – судоремонтний завод, який ремонтує військові кораблі. Він допустить, щоб у нас був нормальний закон і нормальні органи, які будуть розбиратися з деклараціями. Ні. І тому ми можемо народом тільки добитися одного. І того шляху, який давно без нас придуманий, яким пройшли. Тільки називали Південну Корею, я хочу назвати Сінгапур. Якому просто-напросто, легко і непринужденно. На 2 роки знімають презумпцію, і тоді все стає на свої шляхи. Тільки що в президії назвали більше 100 тисяч. Так от у нас 103 тисячі і 8 декларацій. Скажіть мені, от ми всі разом зможемо перевірити за один рік 100 декларацій по Хмельницькій області? Не зможемо. І не зможуть ніякі органи перевірити, достеменно, досконально перевірити. Не просто сказати, ми подивилися, да, дійсно є. Уже ж ходять чутки, ви знаєте, вони навмисно написували в кеш, для того, щоб перевірити не можна буде. Я прийду до Андрія, він у вас візьме і покладе 1 мільйон. Завтра я прийду до вас, він у вас візьме. Вже нарочно це говорять. Тому що елементарно це перевіряється для того, що переписуються номера купюр. Правильно? Пачок. Фарбується це і не можна буде передати. Але якщо не буде закону, який буде дозволяти працювати таким чином, що прислали мені бумагу з відповідного органу і кажуть, парень, це ти маєш розказати, які в тебе номера, да, купюр, якщо ти 1 мільйон написав доларів, який в тебе, звідки в тебе взявся завод, звідки в тебе взялися поїздки на Мальдіви 10 за рік? Все це має людина сама, йому дають місяць. І він присилає, от в такий колектив присилають бумажки. Скажіть, можна буде за рік перевірити декларації, коли ми будемо, коли люди, 103 тисячі цих високопосадовців, самі мають бути, показати своє, звідки і чому воно взялося? Треба шукати механізм, яким чином допомогти. Ні президент, ні от, переписані, Гройсман, всі. У Гройсмана 21 мільйон доларів в кеші. І він допустить, щоб закон був. У Парабія тисячі доларів, які в нього в матрасі лежать. Да? Ну, може не в матрасі, може в банку. Але він допустить, щоб нормальні прийняли закони, нормальні механізми для того, щоб перевіряти. Ніколи. Значить, треба що зробити? Народом треба заставити, зняти презумпцію невинуватості і сказати, ребята, доручили, ну, умовно, я знаю, що в останню чергу буде податкова займатися, а перше будуть ті органи займатися. Ребята, ви розійшліть листи, і Гройсман має сам на 10 листках написати, звідки в нього 21 мільйон доларів, які він заплатив податки з них. Заплатив він з них податки в 7-му році, в 8-му, в 9-му, коли він накопичував їх.
А якщо цього не буде, то це буде черговий блєф. Такий самий, як ми з вами в шокі були, коли дивилися на портрет Пшонки в обладунках, коли дивилися на ту будинок у Януковича. Ви знаєте, я не знаю жодного кнура, який відмовиться від корита. Юрій Смаль, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», заступник голови обласної організації. Ну, хотілося б підтримати Андрія, щоб так от і Лева Васильовича, щоб повернутися морально-етично. Що ми відчули? Ну, всі ми знали, погоджуюсь, Світлана, з вами, що воно крадеться. І ми всі чудово це бачили, коли чорний нал гуляв по виборам постійно, коли покривали церкви, допомагали телевізорам в садочки, клали плитку, розносили гречку, давали олію. Все це ми бачили і знали, що ці гроші. Вони ж не вчисто гуляли по виборам. І оце от ми повертаємося до того, що формується сама влада, принцип формування влади. Чи відображає він зріз суспільства, його намагання пройти десь краще? Не відображає. Оскільки, як той рибак, наживки кинув раз на рибалці, на гачок насадив, рибу зловив, потім цей народ на пательню кладуть, і смажать між виборчий період, як хочуть, будь-якими законами. Навіть от зараз кажуть, немає менеджерів гарних. А де вони візьмуться, якщо корупція починається зі школи, з відмітки, потім інститут, потім в інституті вчиться за кошики, приходить, йому вже батьки тримають посаду в суді, припустимо. І він заходить в суд. Небельмеса не розуміє, але знає, що будуть йому носити. Це окремо, може, будь-по якій сфері нашого суспільного життя зараз пройтися, але воно буде те саме. Як виходити з ситуації? Погоджуюся з колегами, з вами погоджуюся. Хто буде перевіряти? Ті органи, які ми створили там в Верховній Раді, та не будуть вони перевіряти. Вони самі в цій системі координат знаходяться. Чи будуть суди приймати вірні рішення? Не будуть вони приймати. Вони самі так, ви подивіться на парк автомобілів, який стоїть під будь-яким районним, чи міськрайонним, чи будь-яким судом. Всі ж розуміють, звідки воно взялося. І от стоїть досить складний вибір перед нами всіма. То, що Андрій казав, ну, можливо, Кармелюк потрібен тоді. Ну, я хочу сказати про механізм. Тут прозвучало, що потрібно шукати механізм. Ви знаєте, от ми можемо шукати механізм уже зараз у цьому товаристві. Чому? Тому що тут сьогодні маленький зріз, міні-зріз обласної ради і, власне кажучи, і Верховної Ради. Це Свободі пощастило, я вам повинна сказати, що зараз Свобода не має своєї фракції. Інакше б і вони звітували як фракція, і ще хто знає, які б там були статки. Я вам теж... Так, це тільки припущення. Припущення базується просто на одному факті, тому що Свободівець Недал, міський голова Тернополя, от розлучився просто перед цим декларуванням. В дружини будинок і в дитини, значить, величезний будинок, величезний маєток, а в нього тільки скромна квартира. Я знову кажу, це тільки припущення, я не абсолютно не можу щось шукати. Там. Я Свободу згадала тільки через те, що вона не декларувала, а всі інші декларували. І коли от в мене сьогодні до вас, шановне панство, питання, а ви коли-небудь ставили перед своїми керівниками, які сьогодні оці вагони, пардон, кешу, вагони, готівки задекларували, де вони її взяли, звідки вони її взяли, на що вони її витрачали? От в мене питання, ви їхні колеги, ви їхні співпартійці, однопартійці? От в мене питання сьогодні до цих людей, які присутні отут. Якимчук Андрій, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, після опублікування декларацій наших, як то будемо казати, старших колег по Верховній Раді, я зрозумів одне, що бути народним депутатом – це найвигідніший бізнес. Після цього я дуже захотів стати народним депутатом. От нас в залі є представники бізнесу, які, ну, я особисто знаю, переконаний, є колега там з обласної ради, да, який днями, ночами працював, придумував, розвивав свій бізнес. Дуже багато бізнесменів по Україні, які, ну, вже по 20, по 25 років займаються бізнесом, вони не досягли таких статків. Чому? Тому що в нас, на відміну від цивілізованих країн, є дуже великі розмежування. Нема розмежування між політикою, між політичним лобі, скажімо так, соціальним, да, і лобі бізнесу, лобі олігархів. Тобто в нас стає надзвичайно багатим
тільки та людина, яка приходить до влади, яка може лобіювати свій бізнес за рахунок, як то кажуть, впливу там центральних органів виконавчої влади, з органів там місцевого самоврядування на рівні законотворця і так далі. Тобто на сьогоднішній момент, на мою думку, да, наша держава переживає надзвичайно глибоку соціально-політичну кризу. Тобто до тих пір, поки 40 років не пройде з Дня Незалежності, да, можливо, ми не доживемо до цього часу, коли прийдуть нові політики, які, коли прийдуть люди, які виросли в абсолютно нових умовах, які не будуть зациклені на тому, що вони мають хапнути чим більше і втекти чим подальше, толку не буде. Є ще інший варіант. Наша країна реально потребує радикальних змін. От. І, на мою думку, електронне декларування, скажімо, зробили таку точку невозврата. Вибачте за русизм, але це така точка відліку. Мені дуже цікаво буде подивитися на декларації моїх колег з 1 січня 2017 року. Коли, якщо всі знаєте, згідно змін до цього закону, депутати всіх до районного рівня і голови сільських селищних рад також мають бути задекларувати свої статки. От тоді, я думаю, вже мовчати не буде ніхто. І тоді, я думаю, ми різко, як то кажемо, повернемося до народу не спиною, а обличчям, і буде кожен з нас особисто відповідати за те, які рішення він відстояв, да? Які прийняв дії. Ми подивимося, які голови районних рад, чи міських рад, чи обласних рад, да? Які статки набули до того, як вони були, скажімо так, і коли прийшли. Я думаю, що прийде час, вибачте за такий громкий заклик, що прийдеться доставати, заточувати свої там вила, топори, коси. Це поганий сценарій. Це я не бачу сценарій. Іншого варіанту, насправді. Це поганий сценарій. Це катастрофічний. 140 доларів кеші у Ляшка. І у Росіти, у його жінки 200 тисяч доларів так. На руках. Це людина, яка, до речі, ніколи не займалася бізнесом. Ні, це написано. Написано пером. Можливо, хто працює вилами, тому багато платять. Лев Васильович. Панове, Лев Васильович, панове, говоримо по черзі. Ніла Островська, депутат обласної ради. Разом з тим я голова Красилівської районної державної адміністрації. Подала електронну декларацію, нічого страшного немає. Що я хочу сказати? Дійсно, дуже важливий, дуже гарний крок в тому напрямку, що я тішуся, що Україна йде тим шляхом, яким вона повинна йти. Він важкий крок, особливо для наших народних обранців, але це дуже буде показово на наступних виборах. Люди будуть оцінювати, за кого віддати голос. І хочу наголосити ще на одному фактові. Можливо, знаєте про систему ProZorro, якою користуються всі зараз державні установи, комунальні, повинні користуватись. От такі молоді хлопці, Максим Нефьодов, хто хоче, прочитайте про них на «Українській правді». Вони покинули свій бізнес і створили оцю систему ProZorro для всієї нашої держави. Хочу вам сказати, що ця система вже дає свої результати, і це саме той метод, яким буде припинено відмивання бюджетних коштів. Я бачу це вже на практиці. Якщо лікарня раніше шприци закупляла по 5 гривень за одну штуку, то зараз по гривні 80. Ну, це маленький приклад, але в масштабах держави це колосальні кошти. І саме президент, і саме уряд були ініціаторами цієї системи. Так що вірте, що все буде добре. Були громадські організації ініціатори, а президент прийшов. Але є позитив, і це вже добре, і це гарні кроки в тому напрямку, щоб навести дійсно порядок. Бо в Україні зараз дві біди – війна і корупція. І щоб хоч елементарно зрушити це з мертвої точки, ці кроки вже зроблені, і це дуже нормально. А дороги в нас вже нормальні, так? Шановні колеги, шановні експерти, Лозовий Вадим, депутат обласної ради. Не для кого не секрет, ми сьогодні тут сидимо, обговорюємо цю тему, да, що Верховна Рада – сама ціль, да, і ви вже тут наголошували на тому, це був або бізнес, або люди йшли туди для того, щоб захистити свій бізнес. І чому? Тому що таким образом працювала ця система. Це ж не секрет. Да? Ми з вами їдемо шляхами українськими, дивимося, яка чарівна, яка країна у нас
чудова, які чорноземи, які ліси, поля і так далі. І ми собі кожен раз задавали, чому ж нема такого керівника, який би тут навів лад в кінці-то кінців. Да? Бо ми знаємо, що ми заможна країна, і ми заможні люди. І тим більше, що ми розумні люди. І ми в своїй підсвідомості, або в свідомості чітко, собі давали відповідь, що нас обкрадають весь цей час. Це також не секрет. Ну так, Юрій Іванович, правильно? Да. Перша хвиля, скажімо, помаранчева, не дала того результату. Друга, слава Богу, що змінюється країна, і змінюється країна на краще. Розумієте, ми сьогодні можемо поговорити багато стосовно хто, де і як заробив ці кошти. Да? Тут прозвучало, чи задавали ми своїм керівникам. Так, я можу сказати про свого керівника. Да? Ми партія за конкретні справи, Олександр Герега. Я можу звітувати чітко і відверто, що 3 мільярди щорічно ми сплачуємо податків. І у нас 30 тисяч працівників, які сьогодні отримують абсолютно офіційну зарплату. І це є факт. Ми входимо в десятку сьогодні, наша компанія там і так далі. Але питання не в тому ще. Задайте собі питання, що буде далі? Тобто цей, да, цей вибух чи спалах, він минеться. А от головне, чи будуть вони інвестувати ці гроші в цю країну? Це головне, чи знов-таки ці гроші будуть вимиватися через офшори і різні інші компанії. І знов-таки ми не отримаємо розвитку, розумієте? Це дуже хорошо. Навіть якщо б це була нульова декларація, навіть якщо б це була точка відправки, розумієте? Якщо ми кажемо, що ми сьогодні як країна ходимо, як жебраки, просимо ці кредити. Тому чому, шановні, можновладці не вкласти в свою країну, не розвинути робочі місця, просто не вкласти в свою економіку. І тут ця економіка їм дасть більше прибутків. Тому що ви знаєте, що сьогодні в закордонних банках вони сплачують відсотки за те, що зберігаються їх кошти. Не їм сплачують, вони сьогодні такі умови зберігання за кордоном цих коштів. Я осетянка Лариса Мельник і представляю громадську раду «Хмельницький Майдан» в контексті представника депутатського корпусу від партії «За конкретні справи». Ми були на виборчих зустрічах і, на жаль, ваш лідер говорив про те, ви думаєте, я хочу цим займатися, я б краще лежав на Майамі і співав «В опалі берьоза стояла». Але я зараз не про це. Декілька реплік. Коли ми говоримо про ситуацію, цю ситуацію можна розглядати оптимістично і еволюційно. Це знову точка незворотня, тому що ми розуміємо, що нарешті ми отримали крах політичної системи устрою держави в такій формі, в якій вона творилася 25 років. На жаль, політичні партії у нас вели себе як моральні уроди і представляли еліту, а насправді вони псевдоеліта. Тому що коли ми говоримо про ситуацію з Південною Кореєю, десь, здається, 17 років тому назад, в Південній Кореї була криза. Перш за все еліта пішла нести свої статки в бюджет держави, а потім весь народ. У нас, не дивлячись на те, що відбулася революція, і шанси у такої еліти нації були в 2014 році, починаючи з березня, з квітня місяця, вони не скористалися. Громадське суспільство, взагалі суспільство, воно взагалі здорове, а не хворе. На жаль, узурпація влади привела до того, що ми зараз маємо шукати інструменти. Ці інструменти є, і не тільки внутрішньо локальні, ці інструменти є і міжнародні. Модель SWIFT все прекрасно знає. Частина, можливо, такого світового гуманістичного товариства не розуміє, як так ми можемо влаштовувати над власним народом такий соціальний геноцид. Все буде змінено, і ось з позиції позитивної ілюстрація відбувається, хай вона буде фрустрована, точка незвороту вже пройдена, і, можливо, податкової амністії не буде, тому що є ще один закон – незворотності покарання. Дякую. Я ще хотів би додати стосовно вашого питання, чи не заговориться ця тема. Ну, відповідь однозначно не заговориться, але тут постає найбільш значуще питання, як відреагують на це виборці. Тому що перед виборами ми як громадські активісти будемо говорити, ви як журналісти будете писати про те, що відбулося. І от, подивіться, гречка перемагає. А гречка перемагає. Тобто, чи зрозуміють люди, за якими критеріями? Це все умовно називається. Чи зрозуміють люди, за якими критеріями потрібно вибирати своїх шановні депутатів? Шановні експерти, давайте, от, шановні політики, депутати, я хочу вас питати не як політиків, не як експертів. А ви звичайна людина. Якого лиха вам 25 годинників в Ашерон чи ще якісь? Навіщо в автопарку 20 авто?
Ви не арабський шейх, який збирає, який нафту продає. Ви для чого? Ви хочете запитати, чому їм всі, на що їм стільки треба? Я ще раз вернусь, ви кажете, тобто де вкладається нормальна людина? Не треба нам говорити про закони, а я повернуся до законодавства. Чому? Тому що в кожній країні багаті люди працюють на свою країну дуже в багатьох питаннях. Ви знаєте, що якщо людина тратить багато на культуру, то вона в неї зменшується на цю суму, яку вона потратила на культуру, зменшується податок. У нас цього досі немає. Ми говоримо про законодавство. Газета англійська The Guardian назвала наших керівників моральними дегенератами. Моральними дегенератами. А ми боїмося вголос вимовити ці слова. Ви розумієте, українська влада чинна, немає значення, виборна чи призначена, яка вона показала свою повну моральну неспроможність. Повну моральну неспроможність керувати державою. Чому? Тому що в неї немає служіння суспільству, не стоїть першим питанням, першим основним завданням, як стоїть практично всіх людей нормальних держав, в нормальних державах, державних службовців, народних депутатів їхніх, конгресменів і так далі. В них служіння суспільству, він йде не заробляти гроші собі, а служити суспільству. Немає нічого почеснішого, немає нічого важливішого в житті людини, немає нічого. Якщо вона служить людям, служить суспільству, служить своїй державі, це основне. А коли вона приходить на державну посаду для того, щоб конвертувати владу в гроші для себе особисто, не ділиться цими грішми, а ділиться тільки на виборах, вибачте, за конкретні справи. Я не поважаю вашу партію, я знаю, що який бізнес, і я розумію, що він повинен платити податки, але коли ця партія, коли цей бізнес стає чомусь раптом партією і починає гратися в політику і купувати голоси виборців, а ви знаєте, що купуються голоси виборців, весь час, коли йде Герега до влади, чи це влада у Верховній Раді посад депутатства, чи це сьогодні ваша фракція в обласній раді, яка велика за рахунок того, що вкладено в людські руки, куплено їхні голоси шифером, цеглою, іншими ласощами. Ви розумієте, це неможливо, не можна говорити, що це політика, і не можна говорити, що ми морально чисті, тому що ми платимо великі... Я перепрошую, буквально музика і навіяла, що називається. У нас є Європейський банк реконструкції та розвитку. То я от би запропонував, шановні колеги, хто має доступ до тіл наших депутатів, створити Український банк реконструкції та розвитку, скинути туди ті всі гроші, щоб вони вдома не лежали. Шановний пан, у нас надзвичайно мало часу. Заступник голови правління антикорупційного бюро України в Хмельницькій області, депутат обласної ради, фракція «За конкретні справи» Наталія Вишнівська. Коротко, я не можу погодитися з великою повагою до Світлани Іліни як громадського діяча і патріота цієї держави. Я не можу погодитися з вами, що фракція Греги стала бізнесом. Я не є бізнесмен. Мене обрали люди. Я на 11-му місці з 84 по кількості голосів. Я вам запевняю вас точно, що на моєму окрузі ніякі шифера, ніякі подарунки, ніякі м'ячі не роздавалися. Моя зброя – слово і перо. Стосовно теми, це е-декларування є надбанням для суспільства. Не так просто було законодавчо прийняти можливість цього е-декларування, і не так просто тепер, аби відбулися відповідні заходи, тобто безповоротність покарання. Ми будемо просити законодавця і контролювати чітко з громадськістю процес, аби відбулося покарання в разі доказу незалежного набуття цих коштів. На жаль, теперішнє законодавство передбачає адміністративну відповідальність і 2 роки ув'язнення кримінальна відповідальність. Чи будуть сплачені податки з цієї суми, чи це е-декларування не стане таким, знаєте, такою легалізацією у того бізнесу незаконно набутих коштів? Чи буде покарано, чи будуть працювати фіскальні органи, правоохоронні органи. Тож, суспільство, ми дуже багато покладаємо на суспільство. Суспільство сплачує податки. У нас сьогодні є уповноважені на те органи, компетентні органи. Ми будемо чекати, аби вони працювали і контролювали чітко цей процес в розрізі. Хмельницька область. Сьогодні рядовий чиновник, керівник з районного земельного відділу задекларував немалі чи великі статки. Сьогодні це на рівні району. Божок, прізвище. Скажіть, будь ласка, представники державні службовці, які живуть на зарплату державного службовця, звідки такі статки? Це питання до правоохоронних органів. І чи зможе отой законодавець в парламенті, до прикладу, керівник батальйону Айдар Мельничук, який був в Житомирі рядовий такий громадський собі діяч, прийняти цей закон? Це от в розрізі районний чиновник і народний депутат. Сподіваємося, що якраз законодавство буде
належним чином спрямовано. Дякую. Дякую, будь ласка, не говоріть уже очевидні речі. Зрозумійте, що нас дивляться розумні люди. Повторювати в 10 разів одне й те саме не варто. Будь ласка, коротко. Доброго дня, шановні колеги. Ткаченко Ульяна, депутат обласної ради політичної партії «За конкретні справи». Хотіла би сьогодні вашу увагу зосередити не на вершині айсберга, який нам подали в е-декларуванні. Я впевнена, що це майже крапля в морі, яку задекларували насправді чиновники і можновладці. Хотіла би все ж таки звернути увагу на сам корінь проблеми в нашому суспільстві. І наше суспільство має насправді хворобу. Реальну хворобу, тому що давайте подивимось, як зрощується громадянин нашої держави. В яких умовах він проживає, яке виховання йому надають батьки, в яких умовах проживають батьки, як вони бідні від зарплати до зарплати крутяться, як вони сплачують податки, як вони надають, вибачте, за все життя якісь хабарі, починаючи з лікарні, починаючи з дитячого садка. Правильно колега зі «Свободи» сказав стосовно взяток, хабарів стосовно університету і потім місця для роботи. Я перепрошую, якщо дитини... мама, тато навчили не брати хабарі, не красти, нічого не буде. А мама і тато не навчили, мама і тато якщо живуть все життя в цій державі. В дитинстві виросте садист. Все. Тому проблема морального виховання, вона є. Ми знову говоримо про очевидні речі. Ви хочете говорити про речі, які тільки на вершині, що цікаво. Ми говоримо про очевидні речі, хабар, так далі. А я вам говорю про те, що необхідно звернути увагу на всі ті проблеми, які є. Я перепрошую, там сидять за екраном, біля екрану розумні люди. Вони ваші, те, що знають, вони це все знають. Зрозуміло. Звідки ж ті злодії там сидять? Все, будь ласка, ви... Ми їх самі вирощуємо, тих злодіїв, розумієте? Ми не вирощуємо злодіїв. Sorry. Я висказала свою думку. Будь ласка, і причина хвороби суспільства, вона криється не в тих, кешах, які у нас сьогодні зареєстровані. Будь ласка, передайте пану мікрофон, ви ж мали ще два слова говорити, Сергій, і потім Сергій. Дякую. Коротенько. Коротко, у вас мало часу, я попереджав. Олег Білявець, депутат обласної ради Аграрна партія України. Ви знаєте, колеги, насправді зроблений великий, найбільший, напевно, що крок вперед є декларування. Що я маю на увазі? Діло в тому, що Європейський Союз нас вимагав це з 2004 року. З 2004 року ніхто не думав навіть того робити. Що це значить? Взагалі це запитання до нашої держави. І держава як інститут має зробити для себе серйозні висновки. І для того, щоб самозберегтися, їй потрібно зараз робити певні дії, але дії мають бути радикальні. Народ зараз обурений, злий. І якщо люди не побачать реальних дій, ну, я думаю, що ми можемо дійсно мати якісь неповоротні події. Тому це велика справа зараз зроблена до європейських цінностей. Сергій Хуторнюк, Українське об'єднання патріотів УКРО. Потрібно завершити просто судову реформу, правоохорону, щоб люди дійсно судили. По-перше, зняти недоторканність. Щоб депутати трохи якийсь страх в них був, тому що в нас поки місто відкриють справу, поки місто все, він вже за кордоном. І прийняти закон про офшори, щоб заборонити виводити кошти, і суспільству залишається контролювати ці процеси, щоб не повторювалось більш і не збільшувалось неоподатковане це багатство. І можливо, як варіант, ввести амністію, всі ці кошти під 10%, щоб вони повернули, заплатили податок, умовно кажучи, 10%, і до побачення. Ми все, так коротенько ще затронули тему, як вплинуть ці е-декларації, да, е-декларування на наступні вибори, до прикладу. То от в мене таке риторичне питання. Якщо я піду на вибори зі своєю чистою декларацією, фактично, тобто бідний, думка, яка людей буде, мабуть, іде красти, а якщо піде в того, який є, вже накрався, хай буде. Шановне товариство, я вам скажу відверто, знаєте, я маю таку можливу право і трішечки нахабство. От нас подивилися, нам не повірили, ми не засудили. Ми прийняли, пошукали
100 причин для того, щоб виправдати. І далі все. І ми будемо чекати тих незворотніх або дуже драматичних наслідків. Суспільство не сидить і не чекає, як би ми себе не заколихували, як би це не було. Тому наше завдання, от справді, такими спілкуванням показати, що все такі люди, які переживають, які думають, ну, щоб так, так не було. Ми віримо в те, що все-таки буде краще, але судячи, от Світлана Ілівна так сумно зітхнула, важко віриться. Ні, всі. Вірити мало. Тут не треба нікого агітувати, але ми хочемо показати людям, які нас дивляться, що їм треба теж приймати якісь рішення. Вони вже прийняли рішення. Вони ще не прийняли цього рішення. Ще ні. Вони поки що сидять і оправдовують так само. Дякуємо всім. Ми дякуємо. Це було ток-шоу «Сана», Андрій Мацайко, Володимир Гординський. Дякуємо, хай щастить і до зустрічі в ефірі.